Бокс проти наркотиків під таким гаслом у Коломиї провели міжнародний боксерський поєдинок. Професійний бокс демонстрували молодіжні збірні України, Німеччини та Молдови. Поболівати за своїх спортсменів прийшло і чимало коломиян. Були там і наші журналісти. Не встигли коломияни отямитись від боксерських поєдинків між збірними України та Ірландії, як до писанкового міста завітали кращі боксери Німеччини та Молдови. Така матчева зустріч – можливість вкотре оцінити сили спортсменів та набратись досвіду, каже організатор заходу, заслужений тренер України Іван Данилишин. Це команда дуже потужна, тут є і чемпіони багаторазові чемпіонату Німеччини, Європи, також світу. Коломиянин Ярослав Михалушко – минулорічний чемпіон Європи з боксу. Цьогоріч прийшов у чвертьфінал європейських змагань. Тому міжнародні поєдинки для спортсмена не новинка. Однак хвилюється кожного разу. Хоче виступити добре, щоб не підвести себе і команду. Команда Німеччини досить сильна, нам буде дуже тяжко з ними. Але тренувалися разом, я думаю, що на рівних силах у нас є всі шанси, щоб виграти у них. Мені нічого не рішає, але набратися опиту там вже до чемпіонату України. Збірну Німеччини до Коломиї старший тренер Георгій Толковець привозить не вперше. Каже, тут гостинно приймають, а головне, спортсмени мають нагоду здобути досвід. Та й йому особисто приємно приїздити в гості до співвітчизників, адже сам уродженець Львова. Їхали сюди за досвідом, обмін досвідом, це важливо, як нашим боксерам, так і боксерам Коломийщини. Тут є і рінг, і дуже гарний зал тренувальний, всього вистачає, тому сюди і приїхали. Артур Бріль боксом займається з 9 років, зараз хлопці 24. За цей час отримав чимало титулів – чемпіон світу серед юнаків, чемпіон Олімпійських ігор серед юнаків та 14-разовий чемпіон Німеччини. У Коломию приїхав як капітан збірної Німеччини. Екстремальний екстрім фіт спорту. Ну, нравиться. Нравится получать, нравится бить. Ну, мы, в принципе, знали, что нас ждет. Я уже 4 года назад был здесь, в этом городе, боксировал. Ну, нас всегда класно встречають. Спортивна зустріч пройшла під гаслом «Бокс проти наркотиків». Сьогодні ця проблема актуальна і варто бити на сполох, щоб здолати її, каже організатор дійства Іван Данилишин. Спорт, а зокрема бокс – це чудова альтернатива згубним звичкам. Хотілося б бачити їх у спортивних залах, а не десь там по підвалам, або біля комп'ютерів і так далі, тому подібне. І хочеться то, щоб вони займалися спортом, щоб ці пагубні звички – куріння, алкоголь, наркотики, щоб це все залишалось десь. Ну, не в нас Коломиї і не в нас в Україні. Участь у матчевій зустрічі взяли змішані склади команди збірних України, Німеччини та Молдови. Вони тримали увесь зал в напрузі до останніх секунд поєдинків. Для Коломиї це велика честь приймати міжнародний боксерський поєдинок, каже президент Федерації боксу Коломиї Олександр Луцак. Те, що таких турнірів на рік кілька, говорить про коломийську гостинність та добру базу для тренувань. Мені надзвичайно приємно, що в цьому залі, де виховалась плеяда великих боксерів, сьогодні проходять ці змагання. Ми дуже раді, що до нас приїхала збірна Німеччини, хороші спортсмени, які показують нам приклад і навчають нас дечому. Ми вчимося у них, не вчаться у нас. Цей приклад завжди для наших боксерів є корисний. Коломия готова приймати спортсменів-іноземців. Не те, щоб було величезне фінансування, але є спонсори, комфортні умови для проживання та тренувань. Адже напередодні змагань боксери проводять кількатижневі тренувальні збори. Вони сюди приїжджають з задоволенням, десь може не таке, як би хотілося б, розміщення спортсменів там, але багато роблять люди, і повара, і сама обстановка в місті Коломиї, і спортивні зали, і у нас на локомотиві. І також спарінг, саме основне – це спарінг-партнери, де вони задоволені сюди приїжджають і виточують свою спортивну майстерність.
Подивитись на великий бокс прийшло чимало коломиян, адже нагода поспостерігати за міжнародним турніром вживу, а не на блакитному екрані, випадає вкрай рідко. А телеканал НТК з нагоди міжнародного поєдинку отримав подарунок – сувенірні боксерські рукавиці з автографом Олександра Усика. Ольга Гериджук, Сергій Угрин, події НТК.